Вітаю, пані і панове. Їду додому, вирішив зняти відео. Не знаю, зараз буде чи ні. Тут так, трошки туману. А до цього щось я трохи запізно включив телефон для відео. Треба було зразу вмикати. Ну тут, коротше, вже не туман. Це так, залишки. Хто там у нас? Так, гарненько припаркувалися, щоб їм бочину знесли. Люди, звісно, блін, в двір не можуть заїхати. Ладно, то таке. Так, вибачайте, камера трясеться, бо тримаю рукою. Не знаю, спробую поставити зараз на кермо. Ага, на кермо, мабуть, не краще. О, ну тут, звісно, все, туману нема. Але зніму для вас таку от картиночку. Щоб не тряслась камера, було б взагалі шикарно. Айте, та дороги, звісно... Дороги в селі – це жесть. Це, до речі, один із мінусів, знову ж таки, з села і доріг до села. Слава Богу, хоч почали по Україні вже робити дороги плюс-мінус нормально. Бо то, що отак камера трясеться, це, звісно, ще то. Причому в телефоні є оптична стабілізація. І ось знову туманчик. Так, я вироблю дальні, тому що з дальнім я взагалі нічого не бачу. Краще все-таки їхати. А тут? Тут окей. Ну, як бачите, такий собі туманчик невеличкий. Я щойно їхав буквально кілометрів 20 на годину. Взагалі такий туман був, що капець. Вертатися, звичайно, я не буду, щоб його зняти, але... Вон, знову починається. Вирубаю дальній. Ви дивіться, з дальнім, во. Бачите, яка бяка? Зараз я швидкість скину. Не дай Боже, ще когось бити. Або в щось їхати. От. Навіть з ближнім. Во. Ну, це я, в принципі, зараз плюс-мінус нормально ще. Цікаво, далі буде такий же, чи буде інший? Короче, погодка сьогодні у нас просто жесть. Слухайте. Так, скидаю швидкість, бо взагалі печально. Ну це ще нормально, знову ж таки, я зараз їду майже 40 км на годину. До цього було взагалі повз, просто повз. Вон, гляньте, зараз 40 км. Тобто тут вже можна трошечки дати швидкість. І знов туманчик. І отак ось всю дорогу. Швидше, повільніше. Бляха, поворот. Поворот. Вон хтось стоїть. Нема нікого. Блін, жесть, звісно. Дивіться, даю дальній. Все, це мряка. Нічого не видно. Вирубаю. Обережно, попереду туман. Ой, ти диви, весь рішив сказати, що попереду туман. А то я не бачу, блін. Попереду не тільки туман. Попереду ще паскудна дорога. До речі, я... О, зараз якраз нема туману. І тут буде шматок дороги. І побачите різницю. Я поклав на кермо. Руку тримає телефон. Зараз ми вийдемо на нормальний шмат. Така невеличка ділянка буде асфальту. І різниця, звісно, дороги. От вона. Раз. От чому не можна зробити отакі дороги? Хоча б такі. В чому проблема-то, а? Йош, матрьош. А туман, звісно, так. Зменшує швидкість, бо жопа. О. Бачите? Нормальна дорога. Все. Рівно, камера не трясеться. Зробіть, блін, такі дороги. Чого? В чому проблема? Скільки, блін, можна сволочі красти, а? Ніяк не нажиретись. І от час. Опа! І опять. І пішла. Я не знаю, тут треба і стабілізатор окремо купувати. І камеру, щоб стабілізація, як у мене була. Інакше не знімеш нормально. Ви бачите, як трясеться? А почав з туману. Ладно.
наразі, як традиційно, всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайку. Підписуємось на канал. До зустрічі.